показать не только нашему правительству, а показать всему миру, что мы хотим в Европейский Союз. Телевизионщики, ты тоже полезли на. Нет. Сегодня как раз спал, сегодня не получилось. Захватывали это, не так и не делали. Приведите на провокации! Титушки! На бабло партии рекламе! Расставали провокации, побили милиционеры! Девчат, проще залишайте тут. Ну для чого ми їм дихати гадно? Кто что приносит, бачите, носки, рукавицы. Люди сами приносят. Оці нові одеяла, те, що привезла одна жінка. Хто забув свій зелений чай? Дуже смішний, напевно. Дали нам територію захисту, вони до останнього, коли, наприклад, вчора вранці, коли після Майдану нас розігнали, побили, ми прийшли сюди, нам, вони перші допомогли, розімкнули нам ворот, щоб ми зайшли. І коли Берков вранці приїхав, щоб нас знову замісти, вони дали нам згоду, щоб ми зачинили ворота і нас захищали до останнього. Я поняв, де там уже чай готовый, да? Да. Так. О, а вот термосы мы вам залишим. Я з Кам'янця-Подільського, але я навчаюсь в Києві. Ми тут хотіли допомогти просто звичайним людям, які сюди приїхали без житла, вони тут замерзають. Тому було б набагато краще, якби не знаю, ми просто допомогли тим, хто не в Києві живе, а просто тут приїхав з власної ініціативи. Та насправді просто неможливо сидіти вдома. Ну просто неможливо, коли таке відбувається в країні. Я вчора весь ранок проплакала і сидіти склав все, що руки просто не можу. Thank you.
Горячий чай! Бутерброды без черги, чи в чергу? Я не знаю, що там. Треба